Вітаю усіх, хто нас дивиться. Гібридна війна в історії України. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Микола Бармак. Вітаю вас. Вітаю. Отже, ми говоримо про те, що гібридна війна – це нібито війна 21-го століття, але водночас ми обрали сьогодні тему в історії України. Значить, це не нове. Ні, звичайно, це не нове. Просто нове поняття з'явилося у нас для військових істориків, для теоретиків. Це давнє поняття. Я б навіть так сказав би, елементи гібридної війни присутні у всіх військових конфліктах з давніх часів. Це використовували і монголо-татари елементи, і Наполеон, і Росія часто використовувала просто ці елементи. Термін не використовувався, термін сучасний не використовувався. Гібридна війна. Розумієте, проблема в чому? Що кожне століття породжує нові види зброї. І 20-те століття породило нові види зброї, і не тільки зброї. 20-те століття породило танки, породило літаки, міни, але й породило швидке поширення інформації. І все це використовувалось для ведення воєнних дій. І саме теорія гібридної війни в тому вигляді, з яким зіткнулася сьогодні Україна і світ, це теорія, яка народилася вже, сформувалася в 20-му столітті, особливо після Першої світової війни, вона активно елементи використовувалися під час Другої світової війни. І оцих друга половина 20-го століття, я би всі війни, які відбувалися, військові конфлікти, теж десь в якійсь мірі позиціонував би як гібридні конфлікти, гібридні війни. Взагалі, от вся наша історія, якщо на неї подивитися, ну, наприклад, подивитися, як приходили більшовики до влади, в 17, 18, 19 році на Україні спочатку створювалися уряд, який визнавався, скажімо, більшовицькою Росією, потім призначалися, посилалися війська, які просували інтереси, скажімо, радянської більшовицької України. Тут надавалася така допомога. І той же самий Гітлер використав елементи гібридної війни, це психологічний тиск на Польщу. Сама Польща буцімто напала на Німеччину, насильну державу, і цей привід до війни, і аншлюц Австрії, і пропаганда, і інформаційна війна. Тобто це все було породжено і Першою, і Другою світовою війною. Просто передача інформації і нові техніки, нові озброєння породжували нові форми, методи війни. Так склалося просто, що в школі нам заклали в голову, що війна – це фронт, це наступають одна сторона, ми обороняємося. Лінія або оборони. Лінія оборони. 20-те століття постирало ці рамки і постирало взагалі розуміння, що таке війна і як вона ведеться. Чому от сьогоднішнім нашим громадянам дуже важко зрозуміти, чому сьогоднішній конфлікт називається АТО, а не війна. Не можемо дати відповідь на питання, а де ж ті самі російські війська, чому їх не показують по телевізору, чому ми не представляємо міжнародній спільноті російські війська, які вторглися в Україну, але з іншого боку хтось стріляє і хтось наступає. І там не і може... звідкись там беруться сучасні танки, які виробляються тільки в Росії, так, гармати, так. Гради, тобто ми буки, які теж є тільки в Росії. Розумієш, питання в тому, що ми раніше гібридні війни сприймали десь на стороні, десь вони були далекі від нас. Багато жителів України приймали участь, і в радянський час приймали участь в гібридних війнах. Я так знаю, і жителі Тернопільщини ще залишилися живі, ті, хто приймали участь і десь і в конфліктах і в В'єтнамі, і в Кубі, і десь в Африці, і вони мали підписку про нерозголошення, вони як інструктори працювали. Але ми на ці конфлікти в Афганістані, ми не сприймали їх так боляче, як ми сприйняли боляче. Бо тоді воно і не висвітлювалося. Не висвітлювалося, але воно не стосувалося своєї території свого нашого. Але в нас так вийшло, що ця гібридна війна для України стала величезною несподіванкою. Ну, я б її так назвав би в кавичках, бо для науковців, для військових теоретиків це не була несподіванка, для спецслужб це не була несподіванка.
Більше того, я хочу сказати, що теорію гібридної війни розробляли саме на українських територіях. От, про це детальніше. Це дуже цікаво, бо ця людина народилася в Україні і потім вже розробляла цю теорію. Яку активно використовують зараз проти нас? Так. Поштовхом до дослідження цього питання мене стало одне інтерв'ю Путіна, який він заявив, що має любимого стратега, який є Євгеній Меснер, теоретик, військовий теоретик. Я поцікавився, в інтернеті можна знайти його біографію, його твори можна знайти. І виявилося, що ця людина – виходець із українських земель на Херсонщині, який народився в кінці 19 століття. Молодим чоловіком він приймав участь у Першій світовій війні. Він воював тут, на території України. Брусиловський прорив. Я не знайшов інформації, чи був він в Тернополі, але я думаю, що і десь і у Львові був, і в Перемишлі був. Ну, може, і проїжджав і до Тернополя, і Київ, і Одеса. Він якраз охопився, його період такої військової діяльності. Він застав революційні події, побачив оці всі різноманітні повстання, боротьбу за владу. Йому Скоропадський пропонував очолити українську армію, але він був ярим противником і українізації, і більшовиків. І з перемогою більшовиків Меснер тікає в Югославію, і міжвоєнний період він захоплюється фашистською ідеологією, тим більше він мав коріння німецьке. Це його прадіди приїхали на Україну в кінці 18 століття, Катерина II запросила, і вони тут проживали. І, напевно, співробітничав з німецькою розвідкою, бо під час Другої світової війни він займався підготовкою російських військових, які воювали на боці фашистської Німеччини. Більше того, в 44-му році він отримав статус професора, він захистив дисертацію, докторську дисертацію по веденню нового типу війни. Гібридної війни, як би ми її сьогодні назвали, і став фашистським професором. Але війна закінчилася, і він був змушений тікати в Аргентину. А в Аргентині він теж займався активною дослідженням і науковою діяльністю, громадською діяльністю, і видав книжку, яка, власне, поклала основу ось цієї гібридної війни, де він вводить поняття «мятеж-війна». Так от, радянська служба Комітету державної безпеки використовувала у підготовці своїх фахівців в 70-х, 80-х роках саме роботи Меснера, хоча він ненавидів радянську владу і більшовиків, але його роботи стали основою у підготовці ведення диверсійної роботи, у ведення нових військових дій в різних країнах світу. І Путін саме виховувався на ідеях і на книжках, і по сьогоднішній день він не соромиться говорити про те, що фашистський професор є любимим його стратегом. Тобто, з одного боку, звинувачуючи нас у фашизмі, він використовує ті наробки, які були зроблені саме на території України. Власне, він є одним із тих найбільш сьогодні таких розвинутих теоретиків, він вже покійний, але його книжки сьогодні дають результат, хоча не завжди їх сприймали, але дають результат ведення успішної війни в Україні. Ну, виходить, що нашим військовим, спецслужбам і громадянам загалом треба ґрунтовно ознайомитися з працями Меснера. Так, так. Для того, щоб, по-перше, зрозуміти, що відбувається. Друге, яка кінцева мета. І третє, як протидіяти. Однозначно. Значить, Меснер заявив один із перших, що у війні не грають роль гроші, бо на Першій світовій війні казали так, гроші – це основні функції, щоб війна продовжувалась і війна була успішною. Меснер говорить про зовсім інший момент, про те, що в попередніх війнах треба було завоювати чужу територію. Меснер говорить, що в майбутній війні найважливіше бути завоювати душі людей, психологічний тиск на людей. Якщо люди зневіряться, тоді так, відбувається перемога.
А раніше вважали, що треба головне захопити територію. Так, так. Тобто визначальний атрибут у гібридній війні є не так конкретна перемога, а проведений ефективний бій, як утримання населення в постійному страху, страху за своє життя, життя своїх рідних, близьких, і неважливо, якими методами це досягається. Тобто треба зсередини розірвати суспільство, треба викликати невдоволення, мятеж, повстання, а потім уже армія приходить як на завершальну стадію, і вже армія переможець, от ці так звані зелені чоловічки, які прийшли в Крим, як переможці. Суспільство було зірвано із середини, і це була технологія, яка запропонована Месснером. Далі використовуються у війні різноманітні методи. Економічний тиск, інформаційна пропаганда йде, психологічний тиск, все, що можливо, вплоть до того, що громадянська війна, партизанська війна, тобто всі різноманітні види, які можливі супротиву воєнних дій, ведення, це все вводиться в купу. І Месснер зазначає в своїй роботі про те, що ні в якому разі не можна нехтувати навіть дріб'язком у цих війні. І саме важливе, щоб цю війну ніхто не бачив. От якщо ворогуюча сторона зрозуміла, от ми готові, коли війну рахуємо, коли на нас хтось оголосив війну, там 41-й рік, німці 22 червня оголосили напад там і все інше. А тут немає прямого оголошення війни, тут немає чіткої лінії фронту, тут все таке желейне, воно все відбувається, якесь таке тягуче. Тут навіть немає військових сил. Ми сьогодні говоримо про те, що російських солдат, росіяни кажуть, а покажіть, де наші російські солдати. У нас немає російських солдат на Україні, значить немає. А і навіть кого зловили, то він випадково заблудився. Вони випадково заходять, та й все. Розумієте? Месснер розробив технологію, за якою вони робили таким чином. Перше, це однозначно треба набрати місцеве населення, яке буде основну масу, такий баласт основний військовий, який буде здійснювати загальні військові дії. Ну, сьогодні, якщо аналогія із Донецьком і Луганськом, це місцеві жителі, які не задоволені владою, які не зрозуміли, інформаційно не зрозуміли суспільство. Це можуть бути шахтарі, це можуть бути працівники бувших правоохоронних органів, служби безпеки, міліції, яким сказали, ось іде якась фашистська сила, яка там в Києві зробила переворот, і вас будуть карати, або ви маєте захищати цю землю. Далі з'явилася велика кількість якихось незрозумілих воєнізованих формувань типу козачків, якісь таких православних різноманітних братств і так далі. Але не з того, не з цього, вони всі мають зброю. І дуже багато зброї. Далі. Але, знову ж таки, цією великою масою людей мусять працювати професійні військові. Але вони дуже ретельно маскуються. Тобто ці різноманітні професійні, висококваліфіковані диверсійні групи, вони займаються координацією, розробкою операцій, вони займаються підривом. Але їх не видно, вони ховаються. Їхнє основне призначення, щоб їх не було видно. І ще один елемент, який з'явився в цій війні, раніше він раніше так не використовувався, це найманці. Є дуже велика кількість людей, які так звані військовий адреналін шукають, які шукають пригоди. З усього світу з'їжджаються за гроші. Їм пропонують 8-10 тисяч заробітної плати в місяць, страховку 200 тисяч за смерть. І вони мають можливість воювати. Їм нема різниці, на якому боці воювати. І ми бачимо там чеченські загони, ми бачимо там представників різних країн, в тому числі там є і з Франції, там є і з практично з більшості країн європейських, які видаються пропагандою, інформацією, що от є всенародна і всесвітова підтримка цього конфлікту. Але головне – це психологічно зламати суспільство. І в гібридній війні не на фронті вирішується доля воєнних дій. Не на фронті сьогодні буде вирішено, бо по великому рахунку смішно, що українська велика армія, яка б вона слабкою не була, але вона може буквально тих 20, 30, 50 чи 100 кілометрів до кордону, які там залишилися, зачистити цю територію. Елементарно, тим більше, що ніби кажуть, проти них стоять шахтарі і трактористи, але які можуть збивати літаки на відстані 10 кілометрів. Це можна, технічно це можна зробити. Сьогодні розробити такі операції не є складно, але виявляється, що не там війна закінчиться, навіть визволення. І перемоги не буде. Там не буде. Ми чекаємо цього звільнення. Війна сьогодні
набрала інші форми, вона перейшла всередину, тобто вона набрала чинники інформаційного, економічного. Найголовніше – це зруйнувати систему управління, дискредитувати владу, не дати можливості проведення реформ. І тому мене дивує, що сьогодні армія дуже потребує коштів, але навіть на тому рівні, якому фінансується сьогодні армія, треба сьогодні ставити трошечки крапочку і трошки зупинятися, тримати фронт, не готуватися там до дуже великих наступальних операцій, бо вони не принесуть ніякої користі, навіть якщо, бо ми втратили цю територію, інформаційно ми її втратили. Сьогодні треба кошти витрачати в першу чергу на модернізацію суспільства, на прозорий розподіл коштів, на формування ефективної системи управління і дати можливість малому і середньому бізнесу запрацювати. Як тільки суспільство запрацює, бо люди хочуть обороняти ту державу, яка їх захищає. І лозунгами тут, тільки одними лозунгами тут не обійдешся. Треба, щоб відчули реальний вихід із важкого становища. І оці успішні події – це буде перемога. Це і є протидія, так? Так, це є велика протидія. Тобто протидія буде не тільки і не стільки на фронті, звичайно. Якщо буде наступ, ми мусимо дати відпір і не пустити цю заразу всередину держави далі, щоб вона не йшла. Але завершення військової операції не буде рахуватися завершенням взагалі цієї війни. І цим, власне, це в своїх роботах обґрунтовує безпосередньо Месснер, і не тільки він, і це вже було на озброєнні у радянських спецслужб, і вони цю всю теорію опрацювали і у В'єтнамі, і в Афганістані. Вони це все випробували на практиці, але ми просто зараз втягнуті в цей конфлікт і мусимо... Скажіть, будь ласка, вже так на завершення, якщо справді люди прочитають Месснера, зрозуміють, яка кінцева мета, бо дуже є багато того, що проявляється якраз не тільки там на сході України, на фронті, але й проявляється тут всередині отих елементів, які можуть підривати державність і віру в те, що ми переможемо, що ми зможемо витримати. Люди, прочитавши його праці, зможуть психологічно вже більш мати імунітет до технологій, які застосовуються? Я би казав би не стільки люди, як влада мусить зрозуміти своє основне призначення, основну свою мету і поставити чітко завдання, що хочемо робити. Не реформи заради реформ, не кошти дайте нам і будь-які кредити під будь-які проценти, бо нам Бог знає, хто їх буде віддавати, не для того, щоб проводити реформи, а реформи мусять, суспільство повинно знати, що воно буде мати в кінці цих реформ. І відчувати етапи цих реформ, відчувати вже на собі. І найголовніше, як для мене, сьогодні питання суспільства має ставитися прозорий розподіл коштів, повернення вкрадених грошей. Не стільки брати нові кредити, які вигідні, в принципі, міжнародній спільноті, тим, хто дають кредити, їм теж вигідно, бо вони мають механізм повернення і заробити в цьому. А повернути кошти крадені, шукати механізм цих крадених коштів, бо по великому рахунку європейська спільнота і світова спільнота користуються краденими грошима. Вкраденими Януковичем, вкраденим його оточенням, вкраденим його попередниками, різноманітними олігархами. Сьогодні треба припинити оцю, зробити весь бізнес легальним, прізвище знати, хто власник, не офшорні зони, там якийсь дядько, який десь там в селі, на нього написані мільйони, і він власник великих цих. А це зробити реальних власників, легалізувати, поставити їх в законні правила гри, а крадені гроші повернути в країну і зробити прозорі правила гри. Але війна перейшла всередину, і успіх в цій гібридній війні буде успіх держави і успіх цих реформ. Скажіть, будь ласка, є в історії якийсь аналогічний приклад, який нам дасть відповідь, от хтось протистояв такій формі війни, так? І країна вистояла, або навпаки не вистояла, бо? Та, практично кожні успішні країни, які піднялися після Другої світової війни, вони були в цих умовах гібридної війни. Німеччина поділена на дві половини, і радянська половина так чи інакше пробувала впливати на зону впливу, там європейсько-американську зону впливу. І це була фактично велика війна між Радянським Союзом, Сполученими Штатами Америки, НАТО. Тобто це великі глобальні конфлікти, і на Україні це теж треба розуміти, що ми теж в великому глобальному конфлікті. Бо... Де країни,
ну, такі як США, Європейський, Європейський Союз, вони на нашій території ведуть свою війну. Вони ведуть свою війну, хоча вони від цього відхрещуються, так само, як зараз конфлікт в Сирії. Тобто треті країни, слабкі країни використовуються як поле бойових дій. Це теж один із елементів гібридної війни. Нащо воювати на своїй території, затрачати свої ресурси, якщо можна бомбардувати ту ж саму Сирію, якщо можна захопити територію Криму, можна захопити частину України і далі розхитувати ситуацію в Україні. Щоб вони самі підняли прапор російський, щоб вони самі в Київ запросили, в Тернопіль, у Львів запросили російські війська, і ці зелені чоловічки прийдуть і будуть нам розказувати, як ми маємо жити. Гаразд, дуже вам дякую за цікаву інформацію. Я сподіваюся, що наші глядачі, вивчивши оцей важливий етап нашої історії, зроблять правильні висновки, і ми вистоїмо. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові.